на 7/7 пригоди всім. Річки продовжують проривати дамби, просто потоп. І зараз уже відомо, що вода накрила Курганську та Томську області. Давайте подивимося, що відбувається. Все, вон треск. Ну давай. Ё-моё. Ну і дійсно відбувається насправді на Росії, відбувається справжнє стихійне лихо, тому що затопило дороги, підтоплені десятки будинків в селах, в обласних центрах. Рівень води найближчими днями продовжуватиме підніматися попри ті прогнози експертів, які були раніше, кілька днів тому, тому що була інформація про те, що нібито в п'ятницю рівень води має стабілізуватися і потім вона вже буде відходити, тобто поступово відступати. Проте бачимо, що все ще продовжуються ось ці стихійні лиха на Росії. На річці Тобол вода змила 2 мости, і місцева влада закликає людей до евакуації. Зокрема, про це заявив і місцевий губернатор Вадим Шумков. Ось що він сказав, я зацитую. Він відзначив: земляки, йдіть з підтоплювальних територій негайно. Насамперед йдеться про правобережну і лівобережну частини міста. На позначках нижче 9-11 метрів. Забирайте родичів, документи, цінні речі та залишайте свої будинки негайно до настання темряви. Також спільно з хлопцями зі спортивних клубів проводиться патрулювання цих територій, аби уникнути мародерства. Тому що ми знаємо і бачили багато відео, де росіяни дійсно скаржаться, що вони не хочуть евакуюватися, тому що бояться за своє майно, бояться за те, що працюють мародери. От навіть в таких умовах, по-перше, росіяни дійсно переймаються за те, що буде з їхнім майном, а по-друге, що навіть в таких умовах працюють мародери. Ну і що хочеться в цьому ключі нагадати, що це стихійне лихо, яке власне на Росії зараз відбувається природнім чином, тобто дійсно просто річки виходять з берегів, і це пов'язано з весняними паводками, зокрема, і зараз прорив дамб відбувається, тому що ці дамби, ми бачимо, як вони будувалися. Була також інформація про те, що, зокрема, річка Урал, яка прорвала дамбу, що та дамба, вона будувалася з порушенням всіх можливих норм і коштувала вона там мільярди рублів. При цьому дуже багато з тих грошей дійсно вкрала місцева влада. Вони потім відзначили в своєму телевізійному ефірі, що дамбу прогризли гризуни. Ну і бачимо, що гризуни працюють дуже активно на Росії нині, тому що виходять з берегів річки і розливаються, і дійсно затоплюють місцеве населення. Ну, слідкуватимемо за ситуацією на Росії, повідомлятимемо вам. Ви знаєте, хочеться просто, я ж кажу, вкотре нагадати, що на Росії це природній процес зараз відбувається. А 6 червня минулого року росіяни підірвали нашу Каховську гідроелектростанцію, спеціально замінувавши її попередньо. І це була така спланована акція, коли були затоплені українські регіони, коли люди просто мали терміново евакуюватися, знаходити собі нові домівки і, власне, залишилися просто без даху над головою. Було багато жертв, і це було таким справжнім екоцидом проти українського народу, проти наших територій, черговим екоцидом, тому що росіяни, ми знаємо, що як вони гатять без перестанку просто, і наскільки зараз забрудненими залишаються наші території.